Пам'ятаєте про акцію «Принеси свій пакет з пакетами»? Ми їх свято вірили, збирали і приносили на точки прийому вторсировини, вірячи, що вони не опиняться десь посеред лісу, посеред природи, в кінцевому результаті десь не на свалці. Чому ці пакети в результаті опиняються на таких сміттєзвалищах? Все дуже просто. Насправді, економічної доцільності в переробці таких пакетів немає. Тому їм набагато вигідніше і набагато простіше привезти такі пакети просто на сміттєзвалище, викинути десь найближчий ліс під Києвом чи десь під інакшим містом. Тому, якщо ми фактично хочемо, щоб цих пластикових пакетів в нашому довкіллі, в нашому житті не стало, нам просто від них треба відмовлятися. В середньому пакет використовується 20 хвилин, а потім сотні років залишається у довкіллі. Ваше сміття нікуди не зникає, воно переміщується з одного місця в інше. Так легко сказати три слова «пакет не потрібен» і дістати свою торбинку, щоб потім не лишати нашим дітям спадок ось це. Україна, як ніколи, близька до обмеження використання пластикових пакетів. Залишилось ще трішечки, щоб стати в один ряд майже зі 100 країнами, які вже зробили це. Потрібно підтримати в другому читанні законопроект 2051-1. Перед кожним депутатом зараз стоїть не просто вибір проголосувати за законопроект по обмеженню пластикових пакетів чи не голосувати. Це, по суті, цивілізаційний вибір, тому що не може нормальна людина хотіти жити в Європі, а насправді жити в смітті, брати кожен день 10 пластикових пакетів в супермаркеті і не хотіти нічого з цим змінити. Тому ми закликаємо все-таки долучитися до прогресивних європейських ідей і проголосувати за законопроект 2051-1.